створимо всі умови через реформування країни для відповідності критеріям для членства в НАТО, мною буде прийнято рішення про проведення всенародного референдуму. До червня 2019-го, і це найдовше, коли Україна повинна буде відповідати геть усім стандартам НАТО. Саме таке витікає із заяви президента України Петра Олексійовича Порошенка, який сьогодні під час засідання РНБО проанонсував, що саме ним, президентом України Петром Олексійовичем Порошенком, буде ухвалене рішення для проведення всенародного референдуму щодо членства в Альянсі. Враховуючи, що строк президентських повноважень чинного глави держави спливає орієнтовно 7 червня 2019 року, до тої дати стати НАТО-подібною Україна мусить. Інформаційний підсумок 22 вересня до вашої уваги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецко. Справа на мільйон. Оперативники СБУ затримали комбата 28-ї механізованої за покривання контрабанди. Кажуть, то лише верхівка величезної схеми. Облога. День наступний. Кримськотатарський народ при підтримці, відповідно, України має показати, що ми сила. Мітингувальників на адміністративній межі із Кримом, що далі, лише більшає. Зброя з військовою технікою сучасні, найвищого гатунку в Україні є. От тільки на фронті про таке бійці лише мріють. Президент Порошенко відгорнув завісу і розповів, яку саме зброю надав Україні Північно-Атлантичний альянс. Сьогодні у Києві відбулося засідання Ради нацбезпеки за участі генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. На закритій частині Радбезу генсеку альянсу продемонстрували нові докази російської військової агресії на Донбасі. І після того засідання стало зрозуміло, що в Україні буде референдум про вступ до НАТО. Навіть теоретично можна припустити, коли. Україна і НАТО сьогодні близькі, як ніколи раніше, констатував президент Порошенко. Ще півтора року тому експерти та радники Альянсу не могли навіть зайти до Міністерства оборони. Сьогодні ж рівень довіри такий, що вперше в історії на засідання РНБО запросили іноземця. І ним став саме генсек НАТО Єнс Столтенберг. «Де-юре Україна і НАТО не союзники», – сказав Петро Порошенко Єнсу Столтенбергу. Але де-факто навіть більше за це. Гість, запрошений до святая святих українських державних таємниць, на це зазначив: нині Україна і НАТО можуть цілком покластись одне на одно. Україна більше не хитатиметься між різнополюсними зовнішньополітичними векторами, запевнив Порошенко. Позаблоковість скасовано, а євроатлантична інтеграція стала одним з пріоритетів у новій воєнній доктрині. Тим паче, що російська агресія протверезила багатьох українців. Замість 16% до війни, вступ України до НАТО нині підтримує понад 60% населення, заявив президент. Тому і референдум щодо приєднання до Альянсу буде. Щоправда, навряд чи дуже скоро. І коли ми створимо всі умови через реформування країни для відповідності країни, нашої країни, критеріям для членства в НАТО, мною буде прийнято рішення про проведення всенародного референдуму. І таким чином буде зафіксована воля українського народу. Дуже приємно, що питання браку підтримки з боку населення перестало бути перешкодою для перспективи членства. Реформування війська для сумісності зі стандартами НАТО нині відбувається одночасно з бойовим гартом, який армія здобуває у війні з російськими військами та найманцями на Донбасі. Альянс першим перейшов на допомогу, коли Україна була беззбройною і беззахисною, нагадав Порошенко. Летальної зброї Україні, як виявилось, ніхто й не обіцяв. Натомість НАТО допоміг зброєю оборони, дронами, електронним оснащенням, інформацією, кіберзахистом та інструкторами. Прем'єр Яценюк закликав посилювати допомогу. Ми ніколи не просили наступальної зброї. Але нам треба обороняти нашу державу. Нам треба боронити мир, спокій і стабільність, в тому числі в Європі. Нам необхідні оборонні можливості проти ядерної держави, яка витратила десятки мільярдів доларів на те, щоб модернізувати свою армію і на те, щоб сьогодні залякувати весь цивілізований світ. НАТО має власні беззаперечні дані про те, що Росія і донині активно підживлює війну на Донбасі. Тож докази, які йому сьогодні укотре продемонстрували за зачиненими дверима, лише доповнили картину, заявив генсек Альянсу.
Я уважно слухав інформацію, яку мені надали на засіданні РНБО. Інформацію, яка доводить, що Росія продовжує підтримувати сепаратистів командуванням і управлінням, і підготовкою, і обладнанням, і що російські військові присутні на сході України. Ця інформація додає деталі тій картині, яку ми бачимо вже досить давно. Я закликаю Росію відвести всі свої війська зі сходу України і повною мірою виконати Мінські угоди. Перемир'я на Донбасі дуже крихке і введення миротворців усе ще актуальне, заявив Порошенко. Припускає, що йому доведеться знову нагадати про це під час Генеральної асамблеї ООН. А прискорений поступ України до НАТО визначили у дорожній карті, підписаній сьогодні разом з іншими угодами, про підвищення статусу представництва Альянсу в Україні та декларацію про посилення військово-технічної співпраці. Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор 2+2. 28 винищувачів та бомбардувальників розмістила Росія в Сирії, повідомило видання «Франс Прес». Водночас у мережі з'явилися супутникові знімки, які за твердженням американської розвідки доводять наявність російських літаків на аеродромі поблизу Латакії. На фото американці ідентифікували вишикувані в ряд винищувачі Су-30СМ та штурмовики Су-25. З іншого анонімного джерела стало відомо ще й про два десятки транспортних та бойових вертольотів. Американська розвідка також говорить про російські безпілотники, які ведуть цілодобове спостереження в районі Латакії. Напередодні в небі над Сирією помітили 4 бомбардувальники, розфарбовані в кольори російських військово-повітряних сил. Російський часопис «Нова газета» взагалі заявив про військову операцію, яку начебто відбудеться в Сирії перед виступом на Генасамблеї ООН про кремлівського Путіна. Тим часом Ізраїль завчасно подбав про безпеку. Глава уряду країни Бен'ямін Нетаньяго домовився з Путіним про координацію можливих дій у Сирії, аби ізраїльські та російські солдати не стріляли один в одного. Блокада Криму. День третій. Нині біля адміністративного кордону з окупованим півостровом на третину поменшало вантажівок, що не змогли перетнути КПП. Залишається близько сотні. Водії очікують на вказівки від своїх керівників, що робити далі. Активісти та бійці правого сектору водночас переконують, що всі 3 дороги до Криму нині перекриті. Пішоходам і легковому транспорту їхати до окупантів не заважає ніхто. Із Херсонщини Ольга Старощук. Блокпост поблизу контрольно-пропускного пункту «Чаплинка». На відстані кількох кілометрів від нього бійці правого сектору встановили іще один. Там машини перевіряють знов. Побоюються, що в них можуть їхати диверсанти з Криму. Щоб зелені чоловічки не їхали в такої великої. Активісти, що перекрили рух, заявляють, що контролюють усі сухопутні шляхи до півострова. Легковики ніхто не затримує, а от жодна вантажна машина із товарами в бік окупованого півострову не пройде. Водії переконують, давно поїхали, якби вирішували самі. Ми не хазяїва груза. У нього є хазяїна груза. Тобто вони вирішують, куди його дівати. Ми то могли уїхати, розвернутися і стати під заводом. Должно бути рішення хазяїна груза. Рішення влаштувати блокаду Криму водії розуміють, але підтримують не всі. Андрій, водій з Дніпропетровщини, певен, найближчим часом відчує це на своєму гаманці. Я відвозив молочну продукцію Павлоградської молочної фабрики на територію Криму. І що тепер? Тепер я не знаю. Я розстроєний цією ситуацією. Це мене лишає существування. Активісти переконують, держава через таку торгівлю із Кримом втрачає куди більше, ніж усі водії та фірми-постачальники разом. От цього грузопотока, який вирощується на українській землі українцями, держава не отримує нічого. Кримсько-татарський народ при підтримці, відповідно, України, має показати, що ми сила. Ми в будь-якому випадку повернемо свою родину будь-якою ціною. Найспокійніше зараз на Чонгарі. Тут розташований штаб блокувальників відтак. Прориватись тут далекобійники навіть не ризикують. Наразі тут вже 3 величезні шатри, кожен з яких розрахований щонайменше на 20 осіб. Працюють польові кухні. Активісти готуються до чергового поповнення. Кажуть, щоб хлопці не втрачали пильності, відбуватиметься постійна ротація. Ми розуміємо, що неможливо весь час тримати тут всіх людей, тому треба їх, які на фронті, ротувати. Плануємо в подальшому, щоб у нас ротація відбувалася кілька днів, тобто хлопці чергували, потім їх хтось змінював. Водіїв вантажівок, що планували поїздки до Криму з продуктами чи іншими товарами, самооборонівці просять врахувати. Акція безстрокова. Її завершать лише, коли будуть виконані усі вимоги. Відпустити політв'язнів, припинити репресії проти кримських татар, скасувати закон про вільну економічну зону. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Яків Носков, Херсонщина, Спецкор 2+2. Гучна справа на мільйони з розголосом на всю країну. В Одесі сьогодні не змогли обрати запобіжний захід командиру 1-го батальйону 28-ї окремої механізованої бригади Володимиру Пушкарю.
Затримали офіцера напередодні і закидають отримання хабара та покривання контрабанди на лінії розмежування. За 1 100 000 гривень, стверджують таке прокурори, комбат мав пропустити до окупованих бойовиками районів 9 фур і мікроавтобуси з товарами. Ірина Маркевич знає більше. Володимир Пушкар, командир 1-го батальйону 28-ї бригади. На війні більше року, в суботу отримав звання підполковника, а вже сьогодні в кайданках. Його ведуть до зали суду на обрання запобіжного заходу. Волонтери військового прокурора проведжають криками. Однак суд сьогодні не зміг обрати комбату запобіжний захід. Засідання продовжиться завтра, коли прокурор підготується і обґрунтує, чому саме військового мають тримати під вартою. Якщо у вас є якісь докази, які можете зараз надати суду, будь ласка, ми їх з вами тут просимо. Зв'язки з ДНР підозрюваного немає. Молодець. Які можуть бути у мене тісні стосунки з підрозділами ДНР, ЛНР, якщо я проти них воюю? Які можуть бути стосунки? На завтра волонтери та друзі комбату обіцяють пікет під будівлею суду. Володя Пушкарь, командир. Він на цій посаді 3 місяці. Про які можна говорити схеми? Тим часом головний військовий прокурор Анатолій Матіос переконує, доказів достатньо. За комбатом оперативники спостерігали 2 місяці. Каже, щоб затримати комбата, зорганізували цілу спецоперацію. Зокрема, бригада була відкликана з передової на полігон, а на співбесіду у військову службу правопорядку викликали відразу кількох командирів і саме Пушкаря затримали. Проводити арешт в АТО серед озброєних військових було надто небезпечно. Це не тільки отримання хабара. Тут набагато все складніше. Це сприяння у фінансуванні тероризму, це сприяння у незаконному перетинанні лінії розмежування, є кримінальна відповідальність, і це фактично комерціалізація війни, коли вдень ти воюєш, а вночі з тої сторони такий же нібито сепаратист може тобі позвонити і сказати: Вася, чи Петро, чи Іван, пропусти мені сьогодні такий-то вантаж. Щоб пропустити вантажівку за лінію розмежування, була чітка такса від 100 тисяч гривень за фуру. Останній епізод, за яким затримали комбати, це хабар у 1 100 000 гривень за 9 фур і мікроавтобус. Колона мала провести безліч товарів від продуктів харчування до будматеріалів у Донецьк через блокпост, який контролює 28-ма бригада. На підтвердження звинувачень військовий прокурор публікує телефонну розмову, каже, її правдивість не спростовує підозрюваний. Слушай, якщо таке, вот там, знаєш, вода, картошка, движение, значить так, смотри, говори 120, 110 мені, 10 тобі. Все, йде. А сахар, Леха. Сахар даже можеш не предлагати, тому що вони не согласятся. Сахар 250, ну 200 – це потолок. Ну, всі фури я буду перевіряти. В день герой воював, виконував свої прямі функціональні військові обов'язки. А вночі абсолютно турбувався виключно про свою кишеню. Була чітка такса, яка визначала, що один транспортний засіб – це фактично більше 100 тисяч гривень, які він хотів розділити на своїх підлеглих. Чи будуть іще арешти в бригаді, Матіос не анонсує. Однак це перше гучне затримання за контрабанду в зоні АТО, а надто військового на посаді командира батальйону. Однак далеко не перший скандал. На початку вересня в засідку потрапила мобільна група з боротьби з контрабандою, де загинули 2 працівники фіскальної служби і працівник СБУ Андрій Галущенко, якого всі знали як волонтера. Головний військовий прокурор каже, на сьогодні фігуранти цієї справи пройшли допити на детекторі брехні. Більше ніяких подробиць. Ірина Маркевич, Олена Черняєва, Спецкор 2+2. Нічого особистого, самий лише бізнес. Автомобільні шляхи перекриті, поля заміновані, але вони таки їдуть, контрабандисти, на окуповану територію і заробляють на тому сотні тисяч гривень. На передовій поблизу Георгіївки втаємничені стежки, якими контрабандисти намагаються переправляти бойовикам товари з продуктами, нині шукала її знімальна група Олександра Загородного. Пункт пропуску Георгіївка. Прикордонники ретельно доглядають кожен легковик і навіть мотороллери. Кажуть, провести контрабанду тут просто нереально. По-перше, повсюди стоять відеокамери. Картинку в реальному часі бачить Київ. По-друге, дорога на Донецьк зруйнована, заблокована, постійно прострілюється бойовиками. Проїжджають люди, які у нас населений пункт Мар'їнка, перед нами населений пункт Красногорівка. Ці люди чітко приїжджають по прописках. Ніякі інші люди на дану територію потрапити не можуть. А фури взагалі їдуть сюди? Значить, тільки фури встановленим порядком, від яких є дозвіл сектору,
і фури це, які з гуманітарним вантажом. Місцеві підтверджують слова прикордонників. Дорога на Донецьк перекрита. Не те, що фурами пішки туди не дістатися. Навіть наближатися до неї не рекомендують. З того боку стріляють. Можна з Мар'їнки в Донецьк заїхати? На мотоциклі хоча б? Ні. Та не так. Це тільки або через Павловку, мабуть, або... Я навіть без поняття насчет цього. Я туди не їжджу, мені там робити нічого. Залишаються десятки польових доріг. Оборону там тримають Збройні сили та Нацгвардія. Але і прикордонники, і військові переконують. Усі вони заміновані. До того ж, з обох боків. Отже, для контрабанди потрібно робити спеціальний коридор, розміновувати шляхи, домовлятися з бойовиками, постійно бути з ними на зв'язку. Навряд чи це міг зробити самотужки командир батальйону. На блокпості Георгіївка прикордонники не розуміють, як взагалі можна провернути таку операцію. А ще, як це – торгувати з ворогом. Тут, під донецькими тераконами, ми зрозуміли одну дуже просту річ. Для того, щоб перевезти туди контрабанду, потрібно обов'язково домовлятися із самими бойовиками. І тут настає моральний аспект. Як це – віддавати гроші і тиснути руку людині, яка місяцями тебе обстрілювала, а можливо вбила кращого твого друга чи товариша? Чи це просто... такий бізнес і нічого особистого. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2. З усіх стволів бійці, що були мобілізовані до війська під час 4-ї, 5-ї та 6-ї хвиль призову, разом сьогодні проходять вишкіл на полігоні в секторі М. Вибухи там лунали сьогодні цілий ранок, стріляти починали з автоматичної зброї, завершили справу важкою артилерією. Як уживається на одному полігоні, боги війни, артилеристи зі спецпризначенцями, морськими піхотинцями, бачила на власні очі Наталя Нагорна. Вони – елітний підрозділ. До цієї думки морських піхотинців привчають від самого початку. Але самі вони своєї обраності поки що соромляться. Кажуть, умріяні морпіхівські берети ще не заслужили. Тому віджартовуються. Ми поки не морська піхота, а поки гідросолдати. Не до піхотинці. Для Сергія тут усе вперше. Він один із наймолодших морських піхотинців. Навчався, ще не був ніким, не працював я. Місяць після інституту. Сьогодні пристрілюють АГС, розглядають зброю з усібіч. Палочки, просто травинки, для того, щоб вона сработала. Дощ, стріляти заборонено. Тут тренуються 4-та, 5-та та 6-та хвилі мобілізації. Це ті хлопці, які в реальних боях не були. І вчаться жити під вогнем в умовах полігонів. У цієї берегової мобільної групи зброя значно більша. І надзвичайно влучна. Тут свої шкали, в залежності від маркування снаряду. Найголовніше – правильно націлитися. Снаряд бронебойно-акумулятивний. Дія снаряду – прожигання броні і уничтоження составу танку. Солдати пускають у небо чорні дими, самі дихають курявою, але свої снаряди на навчання привезли ідеально чистими. Відкриваємо ящики, дивимося, щоб там не було мусора, солідола, піска і всяке таке. Беремо, грубо говоря, ветош, намачуємо її соляркою, дизельним топливом і протираємо всі снаряди. Убираємо мусор, закриваємо ящики, все, ми готові до стрільби. Це дає впевненість в тому, що гільзу не заклинить і ми зможемо вести стрільбу. Вони відчувають себе командою. Навіть 2 місяці поспіль прокидалися всі разом під одну й ту саму веселу пісню. Вони тренуються відбиватися від танків, але вірять не лише в гармату. Більшість відростили бороду, поважно по-армійськи називають їх тактичними. І впевнені, вони теж захищають. Можна вместо балаклави, можна, якщо сильно присів, все тіло укриє. Все залежить від бороди. У цих хлопців із Кривого Рогу розмова коротка. Армата! Постріл! Жартують, так потужно стріляють із великого калібру, бо в них найкрасивіший командир. Кожне вихідне у нас конкурс красоти. Я завжди побіждаю. До гармати ставляться з любов'ю. Це малышка, це моя. Покаврєднічує. Ну, доведемо до ума. Артилеристи розказують, стріляють у півсили. Якщо окупанти знову примусять захищати своє, можуть насипати сильніше. Це просто називається уменшення, а є повне. Це валить, раді Бога. Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорошенко, Віктор Моїсенко. Спецкор 2+2. Безсонні ночі, головний біль, пияцтво та навіть схильність до суїциду. На такі психологічні проблеми наражаються бійці, що повертаються нині з фронту додому.
Психологи кажуть, це так званий поствоєнний синдром, який загрожує не лише ветеранам війни, а й може становити загрозу для довколишніх. На державному рівні проблему визнають, але першими на допомогу воякам традиційно приходять волонтери. У Харкові задумали побудувати цілий реабілітаційний центр для ветеранів війни на Донбасі. Роман Журавльов повернувся з війни майже півроку тому. Прийшов Авдіївку та Піски. 33-річний чоловік зізнається, на мирній землі наново довелося вчитися жити. І хоча за рік служби жодного поранення, виникла інша проблема – психологічна травма. Півтора-два місяці я поработав. Не виходить на роботі працювати, мабуть. Розчитався з роботи. Сон плохий, головні болі практично там у кожного чоловіка, тим більше в артилерії. Там кожна своя степень контузії може бути. Таких, як Роман, сотні й тисячі, запевняють волонтери. Але на державному рівні не існує програми реабілітації бійців АТО. Навіть самих програм, по яким ви працювали з подобними проблемами, їх у нас не существує. Їх ніхто не обучав, там, людей або врачей, працювати з подобною травмою. У нас не було війн. Харківські волонтери самі вирішили створити реабілітаційний центр для бійців з поствоєнним синдромом. Із приміщенням допомогло промислове підприємство. Надало два корпуси піонерського табору. За розрахунками, одночасно лікуватися там зможуть близько 100 ветеранів. Тепер активісти намагаються перетворити радянську спадщину на сучасний комплекс. Сіті вже простояли більше 25 років. Вот, 7 років вони не працювали, тобто без води метал гниє швидше, ніж з водою. Водообробні сіті знаходяться в дуже плохому стані, і приходиться все відновлювати. Тепер робота кипить і ззовні, і всередині приміщень. Працюють комунальники, підрядні організації, волонтери і навіть ветерани АТО. Але робочих рук все одно не вистачає. Нам потрібні робочі руки, тому що ми не встигаємо фізично. Нам тяжело. І якщо у кого-то є лишній автомобіль грузовий, ми погрузили б все за один день і перевезли. Але головна проблема – не стіни, а люди, фахівці, які зможуть лікувати поствоєнний синдром. Это гражданский психолог не знает. Риск навредить очень велик. Поэтому, собственно говоря, и не все-то рвутся в помощь. Потому что реальный ответственный любой психолог, он говорит, ребята, да меня не учили. Волонтери сподіваються, що реабілітаційний центр запрацює за кілька тижнів. Просять допомогти небайдужих, якщо не грошима, то робочими руками. І головне, звуть працювати військових психологів. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, Спецкор 2+2. Після курсу реабілітації в Німеччині до України повернувся Сергій Заржецький, колишній боєць Миколаївської спецроти міліції. У липні 14-го в Слов'янську він зазнав тяжких поранень голови. Правоохоронець погано бачив, майже нічого не чув та ледь ходив. Завдяки українським медикам Сергій став на ноги. Дякуючи звичайним українцям, зміг потрапити на реабілітацію за кордон. Про вороття воїна не лише додому, а й до більш-менш повноцінного життя. Більше Ольга Максимова. Зі звичайного рейсу з Франкфурту Надія чекає на незвичайного пасажира. Ним з реабілітації повертається її чоловік Сергій Заржецький. Не бачились 2 місяці. Спілкувались через інтернет. Видно, що повеселішав, покрепшав, поправився. Боїтеся, що не впізнаєте? Ні, впізнаєте, то впізнаю все одно. За 6 років спільного життя все одно впізнаю. Цим кадрам майже рік. На них Сергій – боєць Миколаївської спецроти міліції після поранення в АТО. Він ледь пересувається. Через порушення вестибулярного апарату, зачепившись за камінчик на дорозі, падає. Це моя бідня, коли він падає. Я на нього смотрю, і я не знаю, чим йому допомогти. Як йому допомогти. Тому що мужчина в такому возрасті, коли він падає на пол і плаче, серце розривається. Через поранення Сергій майже нічого не бачив і не чув. Його надія була за перекладача. Зараз вам краще? Зараз краще? Зараз краще? Угу. Ну, лучше, знаєте, буде коли. Коли встанеш і пойдеш. Приїзд дружини в аеропорт – сюрприз для Сергія. Першою його зустрічає волонтер та спецкор. Від програми реабілітації, яку застосовують медики за кордоном, Сергій у захваті. Після повної діагностики виявилось, що в нього не працює права частина мозочка. Завдяки процедурам стимулювали ліву, аби вона працювала наповну. Я бігав по полчаса, наверное, минут по 40 кожен день на біговій дорожці, нарабатував навики рівного хождення. Я виходив мокрий, а потім постійно встановився така от стінка у них зроблена. Вона, виходить, перевіряє твою координацію движення, твої нарушення. Куди тебе клонить, як ти можеш стояти, там, ривки.
Меня восстановили, вот вестибулярный аппарат насильно нарушен, но мне его восстановили на 97%. Проте у Сергія і досі паморщиться в голові. Він погано чує і двоїться в очах. Тепер Заржецький в окулярах. Дружині демонструє свої досягнення. Ні, ну держи, зараз зроблю. Ого, нічого собі. Спасибо всім гражданам цієї країни, що мені допомогли. Поїхати, полічитися. Сьогодні подружжя вирушає на Миколаївщину до Нової Одеси. Там на них чекає син Давид, якому нещодавно виповнилось 2 роки. Повного одужання лікарі Сергієві не обіцяють. Він інвалід першої групи. Тепер він думає про те, як у рідному містечку знайти роботу. Ольга Максимова, Андрій Сокоренко, Спецкор, 2+2. Зброя є, але вона не на фронті. У столиці відкрили виставку досягнень вітчизняної оборонки. Організувати захід розпорядився Кабінет міністрів. Порівняно з минулим роком масштаби виставки та кількість іноземних гостей справді вражають. От тільки за яскравими і вражаючими презентаціями та стендами у просторі якось розчинилося просте запитання. Чому усього того оборонного скарбу, сучасного, якісного, не мають захисники країни на Сході? Україна переозброюється. Наші військові розробки – це досвід надсучасної війни, гібридної, якої у світі ще не знали. Є пропозиції державних компаній, є ініціативні пропозиції приватних компаній, є пропозиції закордонних підприємств. От в цьому конгломераті наші державні, наші приватні, наші там ініціативні і закордонні компанії буде формуватися новий вигляд українського оборонно-промислового комплексу і новий вигляд тієї продукції, який буде пропонуватися нашим силовим структурам, а також згодом пропонуватися на експорт. Зброя, легка та важка броньована техніка, розробки приватних підприємств та ідеї ветеранів АТО. Найбільш уваги приковує бронетехніка. Те, чого нам так не вистачало на початках війни, і те, без чого мали найбільше втрат. Столичні зброярі, які раніше ніколи не виробляли такого, привезли на виставку перший дослідний зразок бронеавтомобіль «Тритон». Тут усе українське за винятком двигуна та коробки передач. Броня витримує кулі калібру 7,62, а передня частина авто і навіть унікальне бронескло тримають і більший калібр 12,7. У ній їхати можна із зачиненими шторками. Картинка зовні транслюється на монітори. Машина плаває. У неї є 2 водоходних двигателя. Значить, ці 2 водоходних двигателя забезпечують по технічним характеристикам движення на плаву до 12 км в час. Поруч фірма, яка спеціалізується винятково на цивільному транспорті, тепер випускає і панцерники. Цей назвали «Барс-8». Під час створення консультувалися з фронтовиками. Корпус буде менш помітний для тепловізорів противника. І ще одне ноу-хау для цього виробника – санітарні автомобілі, яких зараз конче бракує на передовій. Ми производимо і автобуси, ми производимо і тролейбуси, і пасажирські автомобілі. Тому ніяких складностей не було, собственно говоря, производити такого автомобіля. Нова версія класичного АК – автомат «Малюк». Виробники зараз готують першу партію для того, щоб передати військовим на випробування. Автомат не має дрібних деталей, які можна загубити, і розбирається за кілька секунд. Автомат є розібраний, видите? Його перевага – система Bullpup. Вкорочує саму зброю та концентрує центр ваги в руці стрільця. Хочу продемонструвати одну дуже важливу деталь у цій системі. Перезаряджання магазину відбувається за долі секунди, що дуже важливо на передовій. Ось дивіться. Така сама система і у автомата «Форд», який зроблено на базі ізраїльського «Тавора». Такі зразки вже можна побачити в бійців на передовій. Техніки багато, і вона доводить. Ми можемо, якщо захочемо, робити сучасну зброю. Але чи справді хочемо, покаже вже не виставка, а серійні новинки на передовій. Євгенія Гарков, Іван Грибенюк, Тимофій Кащій, Артем Багров, Спецкор, 2+2. Із надією, що виставкова справа таки перетвориться на реальну міць українського війська. Дякую за довіру. Спецкор в ефірі знову стане надвечір у середу. Доброї ночі і бережіть себе.